Вітаємо вас на будівельному майданчику Великого залу. У нас з весною прийшло дуже багато новин. Перш за все, ми завершили всі монолітні роботи. Це майже 6 тисяч тонн залізобетону. Також ми завезли дуже багато газоблоку, кирпича. У нас почалась кладка пастирського блоку і перейдемо скоро на Левіцький блок. Працюють сантехніки, ми прокладаємо стояки каналізації та води. Також уже в цехах виготовлюються всі воздуховоди і скоро до нас заїдуть вентиляційники. А найголовніша новина, що ми уклали договір з заводом металоконструкцій по виготовленню наших конструкцій для криші, а також для балкона. Це 210 тонн металу і вартість цих договорів приблизно 12 мільйонів гривень.